діти, та плюнемо на то все, що нам там говорять зверху. Ні, почекайте, ви собі судіться з будівельником, ми ж не говоримо вам перекривати справу, але до чого тут жити? Ви ж розумієте, що це не знає. Я подумаю. Хоча б були якісь підстави, хоча б якесь рішення, щоб розглянути. Ви знаєте, хто давав вам вчора говорили, що ви винесете його. Як ви можна вирішити? Воно винесли, я виніс. Як винесли? До побачення, дякую за робочий день, а голосували. Просто ніхто не піднімав питання. Я сказав, ми пункти зняли, все, я спокій. Чи є питання, ще голос поставив, чи є в когось питання? Ну, як мінімум, це я от продовжую, коли треба розпачити, треба діяти останнім третього розряду. Як ви думаєте, я компетентний в цю справу? Ну, тобто, я до вас прийшов поговорити, я прийшов вас, ми не можемо. Давайте подумаємо, як це вирішити. Давайте подумайте, до кінця тижня ви даєте якісь елементарні, мається на увазі, хоча б декілька планів на розгляд, як ви зробите ситуацію. Або давайте зробимо крупний стіл. Найкраще рішення суда. Рішення суда, хоча б розглянути виконавчому комітету. Блін, ми всі прекрасно знаємо цю історію, цю життя. Я ще раз кажу, де гуманність, де логіка. Я перепрошую, бо таких об'єктів небагато. Тому що можна закривати очі, рухатися вперед. Судиться хто з ким?